Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Терорист Ігор Стрілков-Гіркін несподівано розхвалив президента України Володимира Зеленського та проїхався по Кремлю. Бойовик дійшов висновку, що образ клоуна суперечить реальним діям українського лідера, натомість ідеально характеризує росіян. Про це він заявив у своєму телеграм-каналі. Гіркін зауважив, що Зеленського називають клоуном, адже він багато років був професійним коміком. Однак війна чітко продемонструвала, що цей образ абсолютно фейковий. Ось настала війна. Пан Зеленський нікуди не втік, у бункер не сховався, оголосив, запустив та провів загальну мобілізацію, досягнув масованих поставок зброї від НАТО, навколо пальця обвів кремлівських партнерів з деескалацією, твердо і впевнено оголосив про цілі війни і так само твердо навіть про умови переговорів про перемир'я, констатував Гіркін. При цьому він наголошує, що у Кремлі не можуть зробити нічого з цього переліку. А у нас наприкінці 6-го місяця війни, не кажучи вже про 8 попередніх років, роззолочені півні, як і раніше, грають у танкові біатлони і проводять фестивалі військових оркестрів. Ось і виникає питання, а хто тут клоун? Розлючено додав Гіркін. Раніше терорист Ігор Стрілков-Гіркін розлютився через серію потужних вибухів на території окупованого Криму. За його прогнозами, в Міноборони РФ обов'язково придумають безглузді виправдання. Про це він написав у Телеграм. У Джанкої спалено трансформатор. В районі Майського Джанкойського району підірвано великий склад боєприпасів. Ймовірно, удари нанесені безпілотниками камікадзе, але не виключено і просто диверсію, написав Гіркін. Він з іронією додав, що чекає нових повідомлень від МОРФ про недотримання правил пожежної безпеки, а також про нові успіхи у танковому біатлоні та про найбільші у світі феєрверки. А от міжнародний оглядач Іван Яковина в ефірі Радіо НВ розповів про розбрат у середині Росії та на тимчасово окупованих нею територіях через хід бойових дій в Україні. Цього тижня трапилася цікава подія, що привернула мою увагу. ЛНР раптом піднялася на бунт проти ДНР. Сотні ЛНРівців записують зараз відеозвернення про те, що їхній ватажок, уже не пам'ятаю, як його зовуть, оголосив День перемоги, що вони вигнали українських загарбників зі своїх споконвічно ЛНРівських земель. І тепер начебто вони можуть відпочивати, але нас женуть на війну вже за ДНР. Кажуть, що не хочуть. ДНР – це зовсім інша країна. Вони мають іншу мову, мають іншу культуру, мають інший колір шкіри. Вони виглядають інакше. Сарказм оглядача. Тому ми за цей ДНР не воюватимемо. Не друзі вони нам і не брати. Звичайно, російська армія не задоволена таким поворотом подій, бо для росіян дивним чином ЛНРівці та ДНРівці взагалі не один штип. Вони їх не можуть відрізнити. І ті, й інші для них дикуни. Тому армія РФ збирається всіх ЛНРівців огортом садити на підвал чи до якогось концтабору, оскільки такі розмови в лавах російської армії не вітаються. Тому буде щось цікаве. Можливо, силою зброї тих самих вагнерівців придушувати бунт ЛНРівців, які не бажають воювати за своїх братів ДНРівців. Думаю, таких історій буде дедалі більше. Бо справді люди не хочуть воювати та проливати кров незрозуміло за що. Ще добре, коли їм сказали «за себе», але за того хлопця вже не хочуть. Був цікавий відеозапис із Павлом Губарєвим. Був такий один із начальників ДНР. Він також відмовляється воювати. Каже, що російські війська якось неправильно використовують його та його загін найманців. Пускають їх на найважчі ділянки фронту в надії, що якнайбільше загине губарівців. Уже після чого зайдуть туди російські війська і оголосять себе переможцями українських загарбників. Він каже росіянам, ви хочете розгрібати жар нашими руками, а воювати не хочете, тому ми відмовляємося. У Губарєва зараз дуже серйозний конфлікт уже не з ДНР та ЛНР, а з російською армією. Судячи з розмов, справа відбувається десь на південь від Ізюма. Дивлячись на це, виступив цього тижня терорист Ігор Стрілков-Гіркін. Він оголосив провал російської військової стратегії і зробив три пропозиції. Перша – розстріляти все політбюро. Зрозуміло, кого має на увазі – Путіна, Шойгу та Російську Раду безпеки у повному складі. Друга – переформувати Кремль у жовто-блакитний колір. Третя – почати реалізовувати перевірену стратегію відступу до Москви та Сталінграда. Дуже вже смішно, що сам Гіркін, виступаючи з такими чудовими пропозиціями, попався на кордоні Криму та Херсонської області. Його спіймали, поголили вуса, пофоткали. І я так зрозумів, що відправили назад до РФ. Чому з ним так вчинили?
бо Володимир Путін дуже боїться, що Гіркін справді користуватиметься популярністю у багатьох військовослужбовців, які не вірять Шойгу, не вірять у те, що Хаймерс не має жодного впливу. Проте вони вірять Гіркіну, який каже, що це все дії українських військових. У російських військових довіри до Гіркіна більше, ніж навіть до Путіна. До зустрічі. Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.